Як ви вже в грі? Так, ми вже зайшли. Добре, а хтось це створив? Мені вже заходити? Чи ви, ну, ви вже створили ігрову, так? Ні, ми нічого не створюємо, чекаємо на тебе. Просто. А, добре, давайте тоді я вам, ну, я вже вам правила говорив, але я ще для глядачів скажу. А щоб було нам цікавіше грати. Отже, в кожного по три життя, умовно. Ну, ми взагалі хотіли грати на хардкорі, але... Ну, всяке буває. Світло в когось виключать, персонажа поб'ють, і все. Якби стрім на цьому псується, і враження теж від гри псуються. Щоб не було таких моментів, тому я запропонував гравцям і взагалі таку умову, що було б цікавіше грати, щоб в кожного було по три життя. А то якщо цієї умови не буде, то кожен може помирати вічно, і це не дуже теж цікаво грати. А так, гравці будуть старатися зберігати життя. Ще одна додаткова умова, яку я пропоную, що життями можна ділитися, наприклад, якщо Лайта спіткає біда три рази, і в нього залишиться нуль життів, а Кавуар, наприклад, дуже добре грає Діабло, то він може Лайту запозичити своє життя. Що ще? Ще пропоную, що життя можна купити за 100 тисяч золотих монет, і якщо ми проходимо один акт, кожному по плюс одному життю. І що ви скажете на це? Чи це цікаві умови? Ви на них погоджуєтеся? Чи, може, щось своє запропонуєте? Нема, погнали. Нічого більше додати, ідеально придумати. Якщо в глядачів є теж якісь круті ідеї, можемо зробити, що якщо ви донатите 500 гривень на канал Кавовара, в нього плюс одне життя, яке він може поділитися з ним, може, кимось. Я буду так вмирати кожні хвилини, ой. Ну так, тоді це таке сумнівне правило, якщо чесно. Тоді всі будуть вмирати. Це за pay to be alive. Каже, ділитися життям — це як у новому Джуманджі. Ну, ні, я про це не думав, але я намагався якусь логічну схему придумати. Що ще цікавого я пропоную? Ну, в нас 4 акти планується. Ну, поки що граємо перший стрім, може нікому не сподобається, чи зразу всі помремо, і один стрім тільки буде. Але, ну, пропоную грати на час, і, ну, ще буде підрахунок, скільки життів ми втратили, скільки заробили в кінці акту. Ну, і, звичайно, галочка, якщо ми виконуємо завдання, поб'ємо головного боса першого акту. Там одна демонша на ім'я, не пам'ятаю, який, Андуріель. Ось. У другому акті буде цікава дюєль, тому що дюєль може тебе з двох ударів просто вбити, тож там варвару приготуватися. Єдине, що... я ще хотів оцей таймер підшукати, поставити на стрім, щоб він був. Так. Зараз, одну хвилинку. Ви можете щось розказати. Лайт, ти як? Ти перший раз будеш грати. Ну, тобто теоретично так, але, ну, я лайкомасон, типу, у мене в кожній грі по замовченню 600 ПТ стоїть, тому, ну, типу, думаю, що буде легко. Рівень є вже, як то кажуть. Що скажеш, Стехел, як давно ти грав? Ну, диви, я грав ще в дитинстві на плойці, в оригінальну Діаволу. На плойці? Оригінальне – це перше, ти маєш на увазі? Ну, я і в першу грав, і в другу. Ну, оригінально я маю на увазі, що це там без модів, без нічого. Я просто мод, я не пам'ятаю, як називається, з покращеною графікою. Із, здається, HD чи Full HD розширенням. Я не пам'ятаю, як називається. Для Діабло. А ти Кавуар? Я себе до себе доволі впевнено почуваю на першому акті, це точно. А там далі будемо бачити. Дивимося, як нас буде виходити. Я як пророк вже все передбачив. Радий чути. Рівень є вже, як то кажуть. Що скажеш, Стехел, як давно ти грав? Ну, диви, я грав ще в дитинстві на плойці. В оригінальну Діаволу. На плойці? Оригінальне — це перше, ти маєш на увазі? Ну, я і в першу грав, і в другу.
Ну, оригінально я маю на увазі, що це там без модів, без нічого. Я просто мод, я не пам'ятаю, що як називається, з покращеною графікою. Із, здається, HD чи Full HD розширенням. Я не пам'ятаю, як називається. Для Diablo. А ти Кавуар? Себе до себе доволі впевнено почуваю на першому акті, це точно. А там далі будемо бачити. Дивимося, як нас буде виходити. Я як пророк вже все передбачив. Радий чути, радий чути. Тобто всі ставимо ладер, щоб був цей зелений прапорець. Ну, відповідно, хардкор не ставимо, тому що ми умовились на 3 життя. Угу. Добре, я тоді створюю цю сорку і... заходжу в лобі. Так, чекай, ну я ще таймер не запустив. Ну я готовий. Ви вже готові, так? Стехал зайшов, так? У мене поки завантаження. А, ну чекайте, чекайте, Лайтомас, ти там не цей. Ти я вже не знаю, я вже вижу формат. Просто я побіг і все. Тут я вже вижу формат, якщо що. Ні-ні-ні, чекай, я ще навіть таймер не запустив. Хлопці, єдине, що я таймер не знайшов, секундомір буде такий, потім порахуємо різницю. На 2 години я запущу перший таймер. Я потім, я думаю, за 2 години точно перший акт ми пройдемо. Де б його тут поставити? Тут, мабуть, поставлю. Міщет. Вітаю, Ренді. А ти стрімиш Лайт, так? Хто стрімить? Звичайно. Ми всі стрімимо, так? Да? Так, СТХЛ вже зайшов. Ні, я не стрімлю, тому що в мене просто не потягне одночасно стрімити цю гру. У мене просто відеокарта згориться. Ну все, добре, поїхали. Та, на рахунок гри і оптимізації, це просто окрема тема, хлопці. Якщо встановлюєте цю гру, ставте зразу на мінімум, або на середню графіку не ставте, на максимум ніколи, бо... гра да, просто зайшов, і в мене 90 градусів відеокарта. Кар, я так підозрюю, що всі мають з нею поговорити. Так, дивися, Лайтомас, іди до нас. Бачиш, на карті ми зеленими такими крестиками. Тобі нам треба взяти квест тут в пані Акари. Так, мене дивився квест Логбум. Та, все. Беремо Акару і... все, та, все, побігли. Тепер біжимо. Нас перше завдання. Для тих, хто ніколи не грав, тут завдання перше зачистити пещеру з монстрами. Повністю її очистити. Таке завдання чисто для новачків. Нічого собі, тут зомбаки з фаєрбола не помирають. Да, тут щось подібніше. Ну тут така механіка, якщо чим більше гравців, тим сильніші монстри. То Лайтомас, якщо ти там розвалював один, то тут... Ну пішли по дорозі, хлопці. Давайте по дорозі, бо ми щось так на обочину вийшли. Нормально, це фарм. Зайвий. Так, а звідки в Лайтомаса скелет? Дійсно, звідки в некроманта скелет взявся? Ні, він ж першого рівня, в нього не має бути здібності. А в нього палиця дає плюс один. Тут артефакти, вони теж можуть давати навики. І це дуже важливо, тому що... А куди ми біжимо? Ви кажіть, куди ми біжимо? Я біжу коло фоги, але щось... Лайтомас, ми правильно прибігли, просто хлопці тормозять. Я не знаю. Вони ніякі, так? Ми бачимо мобів, вони хочуть нафармити, і це, коротше. Вони хитрі, так? А, чекай, ось вони знайшли дорогу. О, мені рівень дали. А ви вже в підземелі пішли, да? Чи що? Так, хлопці, я граю в холод. Я граю в Frost Sorku. Я буду кричати, якщо що. Віць, нам треба тут всіх мобів вбити тут, в цьому воді. Власне, всіх не знищимо всіх демонів. Будьте акуратні, пустите одного, то... треба його потім пушати. Так. Ведмедики. Такі як в героях схожі, так?
група. Блін, які ви ще речі... так швидко класні? Три професійні геройщики зібрались. Як ми так швидко класи? Не помирати, може ти... В тебе лайт поки що магії нема, тому ти б'єш, тебе скелетик б'є всіх. Я знаю. Ти поки що так. Як воїн. У мене вже ніби має бути, да? Просто... Погі, ти забув, що він одною рукою грає. Так, є в мене магія вже час. До речі, лайт, якщо ти артефакти бачиш, бо треба альт натискати, щоб бачити, або налаштування включити, щоб вони... бачити. А мені що, мені віталіті качати, так? Треба? Ну точно, головне не спритність. Головне не спритність. Ай. Все, що не спритність, качай поки що. О, нічого собі, лайт, що ти там вже магом став? А я вже все гіб. Так, а я коричневий мішок. О, тут бос. Синій зомбак це бос, він досить такий плотний. О, а ви в курсі, якщо ви не встигаєте взяти артефакт, то хтось інший бере його? Не, тут вже хтось запилисосив все. Та. Що не б'є тим монстр? Хто то стоїть АФКшник? Чи це що це за монстр бігає? Це я, що це за монстр бігає? Я думав, це ж якийсь монстр бігає, чому його ніхто не б'є? Я скажу, я коричневий мішок тепер. Естехел грає в цього перевертня, я так розумію. А, я думаю, що це за... Лайт, ну це ж друїд це. Друїд анімах. Так. Ти ще нікого не пропустили тут. Да, ми ще на початку там прохід, треба туди зайти. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну я, як завжди, побігав вперед. Сорка танчить. Можемо розділитися по двоє тут внизу. Внизу тут кубка. А, чекайте, а чого я треба цей ставити? Може цей ставити, а не фаерболами стріляти. Так, залишилося ще декілька. І нам телепорт відкриє потім. Так що нам треба зібратися разом, так. Закривати, самого не буде. Нам ще зараз побігти до порталу? Так, дивись, як нам краще зробити. Нам треба трошки вперед пробігти. Додому. Там мені летять, але що? А чого не відкрити просто портали туди всім пірнути? А у всіх кауварчика щось пропадає, чи ні? Звук. Так, кауар трохи пропадає. Не заходіть туди, не заходіть. А якщо так, так краще буде? Так, краще. А чому не заходити? Ми вже зайшли. Чого не заходити? Зайшли? Так. Дайте назад, як зробити. Або... Цей портал стоїть. Ідемо трошки далі в локацію. І візьмемо вейпойнт. Тобто портал, який буде в нас. Дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Так, нічого не зрозуміло, Кавуар. Що за план такий? Що за чити? О, ключ. Так, мені треба цю штуку. Надо думати. Кавуар, куди ти без команди побіг вперед? Кавабапа, є якась статка, яку не можна вам розповісти. У нас вже точка, не думаю, якщо ранен взяти. Варвар просто так розмовляє. Його важко зрозуміти. Варвар, трошки чуть-чуть.
Кара, може ти в Discord перезайдеш, щоб, може, воно буде краще? Зараз. Привіт, Елфік, дякую. Чому тварину не запросили? Пан тварина в таке не буде грати, це занадто стресова гра для нього. Так, мені інвентар треба відкрити, так, дивитися, ага. Тут. Хлопці, а хто грав за сорку із чату, наприклад? Ви, є сенс ману багато качати? Чи в основному краще життя качати? Пенд? Десь щось? Зараз. Ну, я не експерт в сорці, тож я цей. А викидують ці стріли, вони ж не варті, так? Оці стріли чи оці стріли, да, викидати? Що, комусь місто треба, чи далі біжимо? Ну, у мене вже напівповний, да, інвентар. Ну, тоді в місто, так? У мене теж, але... Ну, пішли в місто. Пішли в місто. А де місто? Як місто? А в портал кам'яний заходь. Там портал. Ну, і що, куди нажимати? А тепер мене чутно? Та, тепер чутно. Є, чутно. А що? Так, де місто на дучок? Greetings. У мене тут майже нічого немає. Як вам ще, да. Так, а далі що? Куди як вернутися? Далі, там, та, назад йдемо в кам'яний портал. Але чекаємо на всіх поки що. Це, да. Віця, тут важливо купити зараз книжечку на телепорти, щоб мати її з собою завжди. Книжку купити на телепорт, це і відьми, да? Щарсі, так, але нам треба, щоб всі, щоб мати, всі, щоб купили, чи цей? Чи хтось один? Що саме купити? Важливо мати просто, там вона недорога на початку. Ну що, поїхали. А друга книжечка в магазині, то вона розпізнає предмети, якщо що. Перше, то нам треба яку синю дуже купити? Дуже важлива, дуже книжка. Ну віддалі синя, мати синю і червону, якщо маєш гроші. Синя і червона. Розпізнавання. А, нема, то не 300 коштує, звідки тільки грошей. Та я теж думаю, що ви так довго? Ну, нема грошей стільки, щоб там позакуповуватися. Поїхали. Ходіть до наступного. Поїду, треба вперед. Біжимо, біжимо. Без взяв. Ну як тут лайт розвалює тими духами. Просто Т7 ведмедів розвалив. О, скільки у вас КП зараз? У мене 59. 102. У мене, я так розумію, найменше через те, що я сорка. Ну, непоганий сорці. Танк з цього мішка. Ти будеш в енергію качатися, правильно? Ну, я взагалі дивився, як профіки грають, і чат теж, ті, хто грав за сорку, кажуть, що енергію не качають, як правило, багато, тому що користуються баночками, мани, а качають в основному здоров'я, ну і для доспіхів, силу. А в печеру нижню будемо заходити? Що думаєте? Так, питання на засипку. Що качається, який характеристик качається друїду, окрім ХП? У такому друїду з мішком. Я не знаю, чи йому потрібна спритність. А сіє, сила. Спритність буде потрібна, щоб попадати, я так розумію. Ну, в нього рейтинг атаки додається з форми, тож там, я думаю, не обов'язково. Ти ж бачиш, ти походиш трошки так. По факту тобі треба багато хп дуже. Як, в принципі, будь-якому персонажу. У нього персонажу, буде дуже багато хп, при... це ж. Каже, тому бачити. Як так, тут треба встигати все пилососити, тому що...
Секунда, я айтемів на підлозі вже немає. Та я думаю, якщо на друїда щось випаде, то ніхто не продасть. Ми ж команда. Ну, зараз конкретні айтеми на друїда на мене впадуть. Так, тут босс, будьте обережні. О, це, до речі, босс, який зомбаків викликає. З першої частини. Головна героїня. Ну, одна. Можемо зомбаків просто ігнорувати, в принципі. Ну так, бажано її бити, де вона. Кола, ти де? Та я тут зомбаків б'ю. Кола там з друзями спілкується. А де вона? Ага, вона синя, да? Та я зомбачків стосую. Лайтомас не може зрозуміти, чого його друзі б'ють. Ну так, по факту. Тут ще питання, за кого я чат веду. Так, готуємося. А, все покрали. Микола, в мене для тебе є... Трьот. Що є? Як тут трейд зробити? Сюди. Маєш на підлогу дропнути і все. Добре, я телепорт відкрию. Піднімай, через альт подивись. Через альт? А що є? Я відкрив телепорт. Отут подивись біля мене. А де ти є? Там тобі паличку Гаррі Поттера скинула. Землі валяється. А ти в телепорт зайшов вже? Коварчик. Ходи в місто, там в місті. Я відкрив ТП. Так, так. Ось тут. Тепер дивись, кидаю на землю. Реально, нічого не бачу. Піднімай. Нажми Alt, воно підсилить предмет. Там до твоїх навиків щось. Так я нічого не бачу, Павачик, тут нічого нема. А, ні, є щось. Де, ну, де воно є? Я вже підняв, значить. Блін, такий малий інвентар насправді. Да, та, маленький. Порівняно з іншими... іншими іграми, третім та четвертим, дуже маленькі. Так, мені треба до цієї штуки підійти, секунду. Трейд. Просто закупіть пару баночок собі, візьміть там, не знаю, що... Ну все, я готовий. Так, чекайте. 24, 7, 15. Так, нам треба там попасти і звільнити Декара Кайна. По квесту. Добре, я готовий, хлопці. Нам треба йти в другий телепорт кам'яний. Чекай, а там телепорт відкритий, правильно? Нам ще телепорт. Привіт, Аля, дякую. Гра мого дитинства, як настрій. Хороший настрій, граємо з хлопцями в чотирьох. Рухаємося. Так, тільки Лайтомас щось там цей. В магазині ще приторговує. А можна ж цей, можна ж лучницю взяти. Зараз буде. Що, куди ми йдемо? А чу, куди ви пропали? Підперед пішли. Ну, в кам'яний телепорт потім. І по доріжці вперед. Все, я є. Вперед. Не зупиняємся, я зараз направо. Якось можна швидко міняти здібності, тільки я хоч не пам'ятаю. Так, Ctrl-F1, F2 можеш поставити. А. Ну, навести на здібність і там Ctrl-F1, F2. Лук за цей золотий по комусь. Я взяв вже. У мене вже місця нема. Ти би тільки повернулися. Та в мене все в баночках. Оп, швиденько все. У мене вони просто не просто. А, я ж можу лук сюди поставити. Викинь кисть один лук, якщо ти маєш. Ой. Що викинути? Лук, він хоче дати... Я дам помічниці, щоб вона краще стріляла. Ні, не лук. Дам лука. Я його продам.
Убий його. Хорош. Дай його. Ого, меч. Ну добре, тримай КОВАР, тримай. Я нього розкупаю за 9. Ні, я для... Так, тут там треба знайти телепорт, хлопці. Я піднімаю ключі, але не можу знайти за тут. Можете тут. Я пам'ятаю, ви вбийте монстрів. Я нормально так просів. Так, інвентар. Треба міняти містами це сюди. Бля, тут є кнопка автостартування? А де КОВАР? А, це, напевно, пропав. В моді. КОВАР кудись побіг наверх вже. Десь там верху. КОВАР, ти в команді, чи ти... чи ти як? КОВАР все, там, соломото. Я опорнусь. Так, так, так. Так, а ми що, кудись йдемо якусь зону, чи ні? Ми йдемо по доріжці, так дійдемо до квесту. О, рім-крім. Та що таке? Ми зараз маємо прийти, але почав телепорт зайти тут, в цій локації. Та телепорт не обов'язково, мабуть. Так, ман-реген мені потрібний. Все, до речі, пещеру заходим. Лайт, заходь в печеру, де ти там? В печеру, да. Заходи. Тут будьте акуратні, може буде не чай відлітіти. Бля, вона так бігає від тебе, і наступ не попадає тут скрізь. І поки замахнеться, ти лапає. Це напрямок. Вже буде трошки наугад. Так, тут величезна печера. Що я піднімаю? Вона має декілька виборів цих направлень. Якщо ми вгадаємо з першого разу, то покажеш ти діабло. Я спеціально скинув доспіх комусь, щоб місце зайняти, а самому набрати потім щось толкового. Ти хитрий. Пас. Ну що, команда? Лайтомас, де ти, де? А ви щось не в ту сторону пішли? Давай побіжимо. Та як не в ту? Біжи, біжи за нами. Тут важко оприділити в яку сторону, якщо ти не знаєш. Так у Дімона, там теж був якийсь цей прохід.
Так, але ж ти бачиш, команда вже побігла вперед. Я команда. Чего такие танковые? Як думаєте, ми правильно йдемо? Та ну... фармимось. Невірно. В будь-якому випадку тут нормально досвіда дають. Та навіть якщо неправильно, нічого страшного. Мені здається, що вроді добре. Угу. О, того разу привітавків Діабло. До темного тут лісу, акурат... це нам сюди. Нам сюди. Вот это. Кайца. Ой, яка гарна булава. Може щось вовків стало так багато. Вовків стало так багато. Ну покликав до того теж. Зумірвий кама? Де вона? Чи шо? Мене була б так, нас тут... треба полювати на ведмедів буде, так? Тут... Блін, я просто як Буратіно ці ключі збираю. Ведмеді. О! Чого собі ведмеді? Ну, екстра фаст, екстра строн. Що, зараз лайтомас його розвалить? Акурат. I can't use this yet. This tree is one of a kind. Взяв манускрипт на послідовність цих каменів, які ми будемо зараз відтворювати в попередній локації. Тому і потрібен був телепорт знайти в попередній локації. А, це телепорт в хаб першої частини. Ода. Є вибут, ти можете цей взяти, повернутися додому, але бачите, вона телепорт в стоні фі... Передається пішки, бі, моєго дуже треба. Ой. Що ми робимо? Стоп. Що ми робимо? А ви взяли цей сувій? Я взяв. А, добре. Хочете подивитися на нього? Ми в кам'яний телепорт йдемо і в місто, так? Так, ми зараз в місто, нам треба поговорити за Карою. Кого? Що вона той манускрипт прочитала і сказала нам, які... послідовність доторка мені, щоб місто Трістам. Ну і відповідно тут може було канам. У мене є шапка для друїда. Дать скинути? Шапку для друїда якось? Давай. А як її скинути? Ну на підлогу просто дропає, бабач. Вам баночки життя, до речі, просто. Потрібні? Як? Баночки це б я забрав. Я скинув тут. Ага, так, що дає? А, так вона нічого не дає, це просто...
Ну, коротше, пише для друїда, для друїда. Чи треба пояс купити? Пояс купити треба, бо нема місця. А мені сенс, є якийсь сенс паличку купляти? Ну, паличку для некроманта? Краще. Ну, якусь ензамі, якщо... тут є якийсь сенс? Ну, якщо вона це щось дає, ну, дає. Ну, ти можеш порівняти, якщо вона то краще може. Ти можеш почитати, купити. Що вона дає. Взагалі є. А. Я можу, але не можу, так? Що ти качаєш у ці зуби? Скільки так нема грошей, воно дуже дорога, там паличка 10, в мене 4,5, а там 10к коштує. Чи нема сенсу? Ну, збирай. Може кредит взяти в когось. Mm. Може тобі 1500 дати, але наступного разу 3 віддаш. Чуваємо лайтонут. То куди ми йдемо? Я тепер не зрозумів, що ми робимо? Треба і другий телепорт. Хлопці, де ви? Ну все, нам другий телепорт, а? Йдемо в другий телепорт. Другий, так? Другий саме, не в Darkwood, в Cold Plains. Так, там другий. Тому я казав, що в попередній локації треба було знайти той третій телепорт. Для того, щоб не повернутися, бігти пішки. Зіною в місті пішки. Заборонено, чо? Заборонено. Захочу молнію вікон додати на пар. Дуже потрібний. Тут же замовить, навіть експо не дають особливо. Та, треба йти вперед. Вперед. Знаєш, так, тут, якщо... тут ми шукаємо кемп демонів. Мабуть, туди з них мало дойти. Ого, тут. А. Я всі три жовті забрав. А тут нічого цікавого, якщо чесно. Ой! Що? Я взяв. Так, я чую, там вовкулака кричить. О, дал рівень. Так, ну я качаю силу і життя. Так, тут щось вниз. О! О, знайшли. Отой синій демон, будь-то обережний, він жарить. Який, не? А, я пам'ятаю. Такий дуже синій. Реально жарить. Ковар там на мультитаску ще й обеліски викриває. Ну, видно, що цей профік з нами грає. Окей. Я поговорю. Так, хлопці, але я на секундочку місто, мені треба викинути речі. Але ви можете йти там фармити. Дуже красиво аніме. Добре. Та боже, ну що за інвентарем, можна як чому розширити? А чому ми не можемо зайти туди, всередину? Просто... О, я зайшов.
Tristram was no match for Diablo's Fury. Та, захочеш червоний телепорт. Так, то зараз буде бомж з молотком. Просто перше має зайти той, хто відкриває портал, чи за все. Ну так. А, у Аосі бомж з молотком. Та-та. Так, не зараз. Вони дуже сильно пробувають. Ласки не. Може підняти речі в цій грі чи не можна? Ну, конкуренція. Так правда в тому, що я натискаю на річ, а вона каже, що в мене інвентар заповнений. Не розстраюйся. Ти можеш ще собі в другі слоти зброю покласти. Коли? Те, що мені тобі говорив, а в мене... Так, а чому пишеш, що мене забанять? В мене просто весь інвентар просто... забитий хілками. Можливо мати... Ну, викидай хілки або продавай. Насправді тут такі речі, що... Ну, да. Що ви портали повідкривали, мільйон порталів, на що? Ну, щоб попродавати речі. Хтось фармить досвід, а хтось золото. Щоб потім мати можливість купити життя. Так, ну нам взагалі треба, мабуть, же лівати звідси. І йти в четвертий кам'яний портал. Тут ще десь можна хлопчика в трусиках залутати ніби. Десь тут валяється. А, ось. Добре, мені щось тут самому не дуже весело. Живем, живем, чат, живем. Поки що ще бачите, все нормально. Плати маса ще не засканили. Ну тут тільки гра почалася, тут в принципі нема небезпеки. Я думаю, головна небезпека там у другому акті. Це ж це не показник поки що. Ну що, пішли в місто, що ми тут? Нічого не робимо. Так, ми вже мати ще. Так, Штайн. Що, що нам робити, треба продати, да, речі? Продаємо і йдемо в четвертий Дарквуд. Ще для Паландіра, у нас нема Паландіра. У мене для тебе щось є. Теж мені не потрібно. Теж якась хрінь. Гарно. Четверт. Так, давайте повернемося. Ми зараз там лише. Добре, і все, я повернувся в гру, я йду до вас, біжу. А він в місті, так? Не, він тут. Тут на телепорт. Що знайти? Є. Дай. Бай Томас? Хто там? Так. Та я коло вас. Чого там? Ой-ой-ой-ой-ой. А вхід до графині, він хіба в цій локації? Чи в наступній? Особисто я не пам'ятаю. Здається, що в наступній.
баночки мами тут позабираю. Натискаєш на альт, і це просто весь екран якихось написів. Ну це все не потріб. Цікаво, тут є налаштування, щоб... Ой, у мене зброя зламалась. Чорт в небо. Просто ми ведемо наступну локацію і будемо зараз її. Того ж треба теж знайти. Та, треба йти в наступну локацію. Дивіться, важливо було думати до кількості речі за продаж. Білі можна купити, тому що я займаю інвентаря. Шрайн на ману є. Питання, Джамбоче. Я тикнув нормально так. Ось, тут Катю прижу. В цьому болоті. До речі, люблю на болоті. Я не левелапнути. Я не за зброю свою, як я. Ну, не свою, а іншу, яка не зламана. З того, що падає, треба брати тільки золото і якщо а, щось таке дійсно цінне. Значить, ми зробили тут в цьому в цій корівка. Грі. Тобто ньому треба пройти. Тут каже, о-о-о. Так, це нам, мабуть, не треба печера. Можемо розділитися, щоб швидше знайти той вхід. Я знаю, що, ось він. Ну це походу в печеру, нам ж треба до графині, це... Ага. Бачу, там є печера. О, тут бос є. Не той, так той. Не той, бать покажу. Ой, 40 сили потрібно. Акуратно. Політь. Тут все можна взяти. Не в цій локації. Добре, я знайшов кам'яний телепорт. Ще вниз треба йти на розвідку. Найс оберег. Як вони знають, куди бігати, на мапі ж ніяких нема відміток. Та як нема? На мапі є відмітки. Точно тут. На мапі ти бачиш дорогу, бачиш стіни, бачиш якісь об'єкти, які підсвічуються, іконки. Його тільки не видно. Ну тут принцип такий, що ти, як правило, або по дорозі біжиш, щоб наступну локацію перейти, або по периметру біжиш біля тих стін, щоб зрозуміти, який, яка тут об'єм тої локації. Пустелі буде трошки складніше. Кажуть, графиня тут. В цій локації. Level up. Level up.
треба робити? О, підвал. Його не видно? Дунжен. А. This place holds many secrets. Ого. Є входи, що вже зустрічають пілями. До речі, можу тепер кидати статичний розряд. Понижує... Це ми весь бачили цю вежу, ми пройшли її... Проти босів це одна із найкрутіших штук. Перше рівню, що це її замок, так? Так, тут 4 рівні. А що тут літають такі штуки, які викачують ману. Заходити тут. Раз зустрічаю. Оце вже нормальна зброя. Мені вже подобається. Дають багато дор. Так, рівень 2. Так, це в нас виходить 4-й квест, так? На веде попало. Ми в, в другому рівні вже. Є-є. Нема спустилося. Так, на третій назад треба йти. А тут щось цікаве, напевно. Я вже статик на них кидаю, і вони будуть набагато слабіші боси. Ковар не витримав, не витримав. Я нечайно жав. Я нечайно. Нам сюди. Повертаємося, повертаємося. Ходьмо, ходьмо. Ця заморозка, вона дуже імбова в паті. Просто капець. Бо тут акуратно, якщо на вас висить оця штука над головою, оце прокляття, яке знижує там, типу, виживаємість дуже сильно. Бажано, що воно це пройшло, як сильні моби буде. Це ж лайт зможе таке потім кидати. Амулет якийсь випав. Я не можу його почекати. Добре, я зараз пройду, хлопці. Рейтинг атаки... Де? Треба скинути непотрібну броню. Так, а як бідіці взяти, народ? Як бідіці випивати? Праковка, миші. Можна. Можемо це поставити. Okay. На пояс. І кнопочками. Є-є-є-є. Так, а що ми робимо? Я не розумію. Де ми є? Ми йдемо останній рівень цього. Цієї вежі, що ми зайшли тільки що. Добре, я вже готовий. Ну, тепер перемогти граф. А вам треба в мій телепорт зайти, так? Два твоїх, до речі. Так в мене в ту сторону побігли. Так, ну, а в кого більше життів? У Стехеле чи в Кавувара? Хто більше там? Лайт, ми мусимо бути завжди позаду Варвара та Вовкулака. Щоб не відкинути. У мене вже 230. 230? Нормально, в тебе якісь шмотки на виживаємість, що ти просто... Ні, я просто качаю тільки здоров'я. Більше нічого. Ще силу. Так, варто брати цей армор чи ні?
підрив трупа, це просто зуби качали. Там зуби до 10-го качалися, ні до кільки. Ну, граю так, як ти гайдовився. Зуби супер, взагалі. Грає, як ти гайдовився. Ну, трупи, якщо ти качнеш, вони в тебе першого рівня будуть слабенькі поки що. Тамас не дивиться гайди, він їх сторює, так що... Так, ну що, тут буде бос? Я готовий на нього кидати статовичне поле. Це така імба, що то взагалі? Ну воно понижує на 25%. Поло в принципі. Проти босів енергетичний розряд. Ой-ой-ой, там щось вже загорілось. А я її не бачу. Ви бачите так, ту графиню? Я відійду на секунду, там уже тут зелена така. Нормально. Від комп'ютера відійдеш? Кімната. Від огняної стіни. Там же вбили її, та? Да, вбили. Боже. А що, нормально випаде? Хлопці, ви все позабирали. Ну я накрав золото мільйон. Ну, не розстраюйся. Мільйон? Та добре, я шуткую, це я все забрав. Що, куди ми в портал заходимо, так? Так, так. Лайт, ми вже тут торгуємо, якщо що. І перемотуватися, то можна на горі місце зробити. Мені би якусь палку купити. Коротше, викидую його на життя, якщо треба. Так, Лейтомас шукає палку. Лейтомас, якщо дати палку, він стане самим могутнім героєм гри. Ну мені, до речі, теж палка це треба. У мене, мене є 10 тисяч. Що тут можна? Ого, купити? Нічого собі, два до навичку Вовка. Тут такого не шолом валяється. Так, варто купляти цю саму сильну палку, чи не варто? Та купляє, якщо вона дає, на вона зуду, дає то щось. А як то поняти, що вона дає на плюс? А чи почитай. Там плюс нам один до чогось. Плюс один до тіс. Ага. Там є цей лайт палка, плюс один до зубів. Вона 2600 коштує. А де вона є, як її знайти? Вона в другому рядку. Вона друга. Четверта. Другий рядок друга, так? Другий рядок друга. Ну, я теж щось собі купив, тут стоїте там, закупляєтеся. А, є. Я біжу, є ще, там, є ще до глиняного голема плюс один. Зможеш голема викликати, саме остання внизу, 7500, 7600 коштує. На мене тут нічого немає толкового за 10. Так, а цю продати ту ще в мене було, чи ні? Айсбласт є. Плюс один. Ice Blast плюс один непогано. Подати її. Okay. Чого не коше? Можна взяти, до речі. Ice Blast плюс один. Хлопці, Ice Blast плюс один. 7 дорого 10 тисяч. Ой, 7500. Звідки у вас взагалі такі гроші? Ні. Дуже дешево. Не світі руки на селі. Попасати, не йшов другий слот. А, тепер зрозуміло. Ну, давай досвід, поки, дуже довгий поки, досвід. Що робити? Добре, візьму поки що. В будь-якому випадку краще, ніж нічого. Static Field я взяв. Качаю тепер Ice Bolt, Ice Blast. Купити цю римську, да? Так, воно ж у мене нема цієї Strange 25. Ну що, ви реді? Так, ще 30 секунд. Ми далі куди йдемо? В останню, та? Black Mash. І потім біжимо далі. Так, я інформую вас по часу, ми вже майже годину граємо.
Нам треба прискоритись. Тобто, здається, залишилося не дуже багато. Я достатньо. А скільки у нас є обмеження? Дві години чи як? Та ну нема обмеження, це таке чисто. Деякі персонажу, де? Я просто вас підганяю трохи. Бо якщо не підганяти, то Лайт буде там ще дивитися, яку палку купувати дуже довго. Добре, добре, все, біжу. Нема часу. Так, давайте дивитися на палку. Нема часу. Глядачі хочуть битву, а не торгів. Куди ми йдемо, не розумію. А в останній кам'яний портал. Останній кам'яний портал, так? Телепорт. Так, Darkwood, поставте так? Мені портал так. В місто, тому що в мене його немає. Ні, Black Marsh. Вас мене немає? Ну... немає. Поставте, мене немає Black Marsh, але... Давайте в телепорт тоді, не сидіть, там телепортик буде. Так. В який з них? Томас не поговорив з телепортом. Не поговорив з телепортом. Лай, Томас, зайди в кам'яний телепорт, стань, щоб він у тебе був. Тепер є. Все, тепер ходьмо. Та що ви там б'єте тих бездомних? Пішли далі. Бачив бомжів, б'ю бомжів. Нам потрібні не безкатьки, а серйозні монстри. Просто біжимо вперед по дорозі. О, там амулетик. Плюс досвід. Нічого не нажимається, чашо. Тут така амулетик 7% до резисту вогню. Я чу біжки. Ого. Все позабирало. У всіх міньйонів завжди досвіду б'ється. Зараз без палки б'є, зараз шо секунду. А де твоя палка пропала? Так, зараз я продав одну і зараз треба другу поставити. Але мені треба відкрити персонажа, але мене тут б'ють всі. А де забуду стан? Так, що нажати відкрити? Да, де це відкрити? Зараз сюди поставити. Є, все, взяв палку в руки чат. Взяв палку. Є палка, палка на місці. Левела. Ой. Минус мана. Так, лейту масна. Там ще раз біла якась. Може... ...гнути її. І не треба. Мане. Ми ще повернемо просто блокаром, тому... У мене нема. Якщо можемо і пещеру там в мані. О, тут є джерело. О, і нам ману. Давай. Так, вже всю ману вверху, мені би дав. Біля мене. Ти нічого не кажеш, бачиш, я сказав, кавар мені зразу дав. Ну що, заходим? Я мав на увазі всі заходим, але кавар просто в соло увірвався. Барбарин. Варвар він сам по собі взагалі. Залітай. Та що відбувається, що в мене так пінгує? О, кіт. Олай, Томас. Це чий кіт? Микола, поговори з телепортом ще, з котами і ще з телепортом. Добре, давайте перші двері пішли. Давайте заходимо сюди за вовкулакою. Я буду тут бігати якимось рушком. Біжіть на крик вовкулаки. Добре, тут нічого нема, треба лівати звідси. Хлопці, тут пусто. До речі, коли в мене телепорт буде? На 18-му рівні. Я воно на панаману буду підкачати, тому що... ...що мене полонтовано. О!
дати тобі. Так. Походу вправо. Про це єдиний шлях, коли нам залишилося йти. Так, тепер стехел сам по собі. Там ж нічого немає. Так. О, це вже нормально. Здорово, круто, що D2 граєш, я недавно цю гру грав як ненормальний. Дякую. Хай. По предметам трішки розбираюся, але точно не як збирати кубик. Там в кубику треба рецепти вже вивозити, тому що так ти з ним не розберешся. Нормально мало прогрузилося прямо в мене перед обличчям. Нормальний тут фарм. Ми так стали в кучу. Майже рівень дали за них. О, тут коваль. Тут злий коваль. Акуратненько. Він боляче може вдарити. Боляче стукає. Ой, яка стехела б'є. Але Кавар навіть не відчув його. Так, ну що, йдемо в місто, та? Нам треба до коваля сходити. До Чарсі сходити. Я з собою. Ви взяли мало до Чарсі? До речі, я чому завжди думав, що Чарші це він, а не вона. Тільки от в Resurrected побачив, що це вона. Дявола побачив. Так, куди треба бігти? Куди не так, так. Так, що тут, броню можна краще купити? Чобітки. Морда. Візьмемо чобітки. По скільки грошей має? Я 4800. 6000. А що, хочеш кредит? 3600. Я якийсь... Треба пару. Добре, я готовий, в принципі. Ось, поки що. В принципі, готовий. Так, барака кавовар, так? Не буде нічого, це. Підбунь. Так, а куди ми йдемо? Сюди не звернемо, так? Ну, повертаємося в телепорт. А, коварт. Та й нижній трошки. Ти закрив телепорт для всіх. А, зараз я відкрию нову. Так, щось я віжу. А, це не Томас, іде в той. Заходьте в коварівський. Всі зайшли? Так, я тут. Бо я закриваю. Давайте ще покричу трохи. А тут, на мене буде там побіг. Так, зараз буде не... Та мене іншого нема. Нагору. Та буде воно подіялося. Я не закупив бутил... баночку мани не закупив. Це тільки що? Мана, я вже пішу. Мана.
мана. Тут є мана, до речі. Так, зараз там мана. Так, виджати це. Бачу, тут тільки бочка. І що? Ага, маленький. Лайт, де? Де, чекай, ви тут щось роздивився на карту, як туди попасти до вас. А як туди пройти? Є, зайшов. Жовті це двері. Блін, мене столи зберігали. Тайм ставив на тайм. Так, Лайт, Амаса челендж, знайти вихід. Біжу. Це не природньо для Лайта в темниці бігати. Ой-ой, це якась перестрілка дуже така жорстка. Знайти нас. Хтось розуміє, хто тут кого? О, рівень дали. Так, наступний рівень. Що там по рівням? 12-й, 12-й, 13-й, а я 13-й. А що то на два рівня хтось відстає? Кавар 12-й, Лайтомас 12-й? Сюди, але чекаємо Лайтомаса. Ну, ніхто не чекає на Лайтомаса. Кавар зразу першим застрибнув. If there was magic here, it's long gone now. Кажу, що тут магія, але її тут давно вже нема. Тут була магія, але її ж давно тут нема. Мана. О, босс. О, ще мана. Ще мана. Дякую. Ой-ой-ой. Мисклик. Не ведіться на цей телепорт. Ай-яй-яй. Вов кулака забрав собі. Плюс бонус. Я не розумію, за що я тикну. От я йому на... Хлопці, ну вам не здається, що поки що дуже легко? Є таке, але знову ж таки, це ж просто перша. Другому акті буде повеселіше трошки. Ти мав сказати, що це тому, що ми граємо з Лайтом. Ну, Лайт вже розбирається з римським одиничком. Я просто сценарій не читав. Але я скажу, в Діаблу ніколи не треба розслаблятися, ніколи не знаєш, за якими дверима буде саме та пачка монстрів, яка тебе знесе. Не знаєш, коли в тебе гра зависне, тебе поколагає, мабуть, вб'ють. У мене вже сьогодні стрім завис, я не знаю, чи це від гри, ну, скоріш за все, від гри. Я не знаю, гра дуже не оптимізована, я був здивований, хоча... Є таке. Після Warcraft Reforge нічого дивуватись. Так, цей портал, це вже був портал, так? Лайтомас та ще карту на лотоглав. Там обіцяв з атак, щось він хілить так собі. Він ще набагато швидше рухаюсь. Хоч тут не обманули. Так.
Заходимо. Ну що, ну кавар же сьоза застрибнув. А я таке враження, що фоги під фок. Що, що є? Серйозно. Що є? Я не чекаю. Типу двійка, це одиничка, так? Нос. Так, ладно, я тепер хтось поки в місто наберу скролів собі. Тому що вони в мене закінчилися елементарно. Так. Дати поставити, що? Що це таке? Я думаю, стільки мені вистачить. Чи розставляються дірки предмети, а де, в які предмети? Добре, я перезапустив. Але Томас з дірками розбирається. Якщо в тебе дірка є в предметі, ти можеш туди запихнути. Зменки нема. У вас когось дірки? Розбирався з... Тоді не розстраюйся. У вас нема можу показати предмет? Тобі, якщо хочеш. Зменка нема, поїм. Ти є лейтом. Так, добре, все, я в грі. Я не знаю, чого ОБС вилітає. Але це явно через гру. Щось воно один цей. Микола, на, подивись нам під диркою. Я зайшов в псошний портал. Підніми оцей предмет з землі, і там дирка в ньому є. Але місці звільни перед тим. Оцей предмети з дірками. В них можна запхати руни, камені, самоцвіти і тому подібне. Мене певно чат тобі про це говорить. Так, запхав. І що тепер поставити її кудись? Дав все запхав. А? Мені, дай мені. А тепер віддай мені. Так, ти скамила Лайта Масона на камінчик. Сюди його. Я тепер лисую. Дякую за інформацію, дякую, було корисно. Прикруто. Що там, Лейтомас ставив перший камінчик? Лише карти, дякую, спасибо. Поняв, дрос, тримайте в курсі, як то кажуть. Кажу, Лейтомас ставив перший камінчик, чи що? Ну, виходить, що так. До речі, це камінчик. Лайтомас, ти якщо що, питай в мене, бо вони тебе обманять. Та вже за скам на такого піжу. Ми вже, все нормально. Та вже скам вже відбувся. А що сталося? Та каже, дай мені дубінку, дав мені, каже, запхай перстень. Запхав перстень, каже, тепер віддай. Віддав, мінус перстень, коротше. Так, на прохід тут. Так що, ми заходимо? Я вже зайшов кудись. Та, заходимо. Я просто сказати, як це там пояснього не виходило. Я питаю трішки краще. Кавар, тебе так смішно пропадає цей голос, що ти, типу, одне через одне слово. Це є таке. Ой, я без лопи проб'ю. Блін, можна якось на влаштуваннях від 2014 показувалось тобі білі шмотки, чи ні? Інтерфейс... І що, так буде краще? Ну, я не знаю, краще. А в тебе, може, шмода вимкнений в Діскорді, це крізь. Можеш її вимкнути. Я вже його правив декілька разів, ви кажете, що все рівно пропадає. Може, проблема в тому, що в мене мікрофон захоплює і стрім, і добре. Там, і того виникають такі...
Зараз добре. Ну, да, зараз добре. А так ти говориш, як істинний варвар. Слово через слово. Жаль, бо. І треба дуже напрягтися, щоб зрозуміти. Час, ставте плюс, хто розуміє, якщо каже кавовар. У мене дуже класні соціокрафти, я орк в цьому. Локація чистого біля. Пробуй ще зрозуміти. Ну що, було цікаво грати. Що ще не туди йдеш, потім повертаєшся назад. І щоб трішки підкачатися. Та що, ми збираємо тільки золото і баночки на ману. Лайтомасом просто розвалюємо. Навіть не відчуваємо цих. Ой, знову міскликнув з тим телепортом. Ой, портал відкриваю кожній локації. Та я не знаю, та книжку треба з іншого боку поставити. Бо я постійно міскликаю, потік місці попадаю. Та мене постійно, я думаю, що відкриваю портал, треба бігти. О, хтось талісманчик пропустив. 7% екстра голд. Ну таке. Хоча 100 тисяч якось пригодяться. Я впевнений. Але перший акт це розминка. Є таке. Це я. Поки що перші акції скам Лайта. Жидає ти покажу. А що як він? Що тут скачет? Ти? Ну, він просто бере перескакує зразу. Ну він, так, да, він може скакати. А, це варвар такий. Лай, то ще не саме круте, що може бути. Тут, коротше, можна мати предмет і телепортуватися. Найс. Через стіни. Я на 18-му рівні так зможу робити, зразу у вас в інший кінець локації перевозити. Напевно, треба на хардкорі проходити. Та ні, ну не знаю. На хардкорі, до речі, ми б не факт ще пройшли. На хардкорі не забуваємо, бувають технічні, можуть бути технічні збої. Тобто весь правий кут, це не те, куди потрібно. Ага, I see. Нормально, поїхали в інший. Похід був тут зразу. Клас. Ну, нічого, підкачались. Так, ви говорите з телепортом. Або просто бігає. Портуватися. Що ми робимо? Поясніть, що ми робимо. Ви хочете місто? Мати робити це далеко, піднімати.
Так, пофіки, на жак. А про близько. Це камінь. Давай. У мене є камінь, якщо в когось є зброя зі слотом, плюс 20 шкоди від отрута дає. Нічого, дуже, собі камінчик, так-то. Здається, потужно дуже. Так-то да, в мене а в зброї хто продав, 6, хто продав 15, артефакт, до речі, плюс 5 отруйної шкоди? Як вона дуб. Це хто продав? Тільки подивився зразу, вже зразу і тут все вкрали. Лай, це ти продав? А, я не знаю, я що продав. Поняття не маю. Талісман продав такий, білий. Та, я продав. Та навряд чи я. Навряд чи я. Ну коротше, якщо комусь треба камінь зброю, то в мене є. Ні, ну я б взяв, але проблема в тому, що в мене зброї такої немає. Чекайте, чи тут, якщо вставляєш камінь, навіть шлом, то все рівно воно діє? Воно діє, але по-іншому. Там для кожного слота... Не, походу, не чують вони. А, ні, чують. Зараз ну, чуємо. Ну, але інколи ти просто перериваєшся, а інколи зажовуєшся теж. Ну, я буду краще мовчати тоді, щоб не портити там враження. Там без перекладача не розбереш. Ні, ти деколи бойові кличі давай. Якщо влітаєш кудись. Що там робити? Зелені банки продати, так? Пішли вперед. А зелені банки що дають? Ну їх, типу, можна ремонтувати і дорожче продавати. Ти можеш підійти до коваля, поремонтувати їх і дорожче продати. Вони дуже дорого коштують, до речі. Зелені банки до коваля підійти поремонтувати, дати ковалі. Ні, зелені банки, вони потрібні, щоб ти цей... Там якийсь яд, типу, щось таке, так? Та, тобі треба поремонтувати, яд, це і ти можеш дорожче продати. А як їх поремонтувати? А ну, кинь одну, я гляну, що це. А він про баночки, типу, кілки, там, на мане, оці баночки. Ні, зелена банка, її можна поремонтувати. Тримай, Лайт. Ти можеш її продати, вона здається повна. Але ти можеш підійти до цього, і там є trade repair, і натиснути там на молоточок repair. Хогі, походу, скамить Лайта, там нереально, я не знаю, що відбувається. Бачиш, на молоточки дитя? А, Хогі говорить, типу, він зайнятий чи що? Сенсі. А, ні, натисни на Чарсі, натисни trade repair. Натиснув? Так. І там, бачиш, молоточки такі є в нього. Під зброєю там, коротше, є молоточки. Один молоточок ти можеш ремонтувати щось конкретне в інвентарі, а інший можна поремонтувати всю свою зброю. Так ось, одним з тим молоточком ти можеш ремонтувати ті зелені або помаранчеві баночки і продавати їх дорожче. Все. Короче. Щоб нажав, щось пішло, не знаю. Чекайте, а де кавуар пропав? І чому закрився телепорт? А я цьому. Так у нас телепорт, ми ж поможемо з тут. Так, все. Добре, поїхали. Телепортуватися, так. Поїхали. Поїхали. Тут дуже страшно. Помотлухи. Кавуар не дав бойовий клич. Ой-ой-ой-ой, тут демони. Ой, в нього імунітет до холоду. А! Боже, що це було? Кавар, тут немає. Комусь стало дуже погано. Це не похоже на бойовий. Боже, що це таке? Що це дух якийсь? А, це друїд, медуза. Це друїд. Це друїд. Да, він дає 30% хп додаткові всім. Це файно. Ефект, до речі, прикольний.
помітно візуально. Так, ну що, нам туди? Просто, щоб чуєте, за три може... Що? Кавар, тебе трохи чули, але ти пропав знову. Так, ну це Андаріельщина. Чи не Андаріельща? А, ну все, Лайтомас, пішли. Бачиш фіолетові такі двері? Нам до них. А, бачу. Ладно, бо я ладно живий. Повідходжу. This place chills me to the bone. Це місце... прокляте. Нормально. Можемо розділитися по двоє. Тут, в принципі, не мають бути сильні монстри. Ну насправді. А, я нас нічого чує. Ну якщо чую, я перескоп. А, да, перескопі. Ну, ніби на карті там теж якісь пролонки мікрофони були, хоча. Не пам'ятаю, то треба стрімлайти передивитися. Що я тут не. Що там, що стрімлайте? Ну, кавара проблеми з мікрофоном в Discordі. Ну я кавару взагалі не чую, якщо що. Ну, я теж не чую. Я мовчу. Мовчу, то він... О, тебе чути тепер. Ну, а чути, але пропадає, да? Так, коли ти говориш, тебе чутно, до речі. Ти там вже рівні 14-й. Чекайте, зараз я його цей. О, так, я так агресивно заходжу. Ой-ой-ой, тут паучки. Ну, з таким бонусом тільки в курсі потримати. Три резиста до яду, це прикольно. У нас залишило ще 40 хвилин. Он встигає. Я тут запасу. Про що нам треба за 40 хвилин зробити? Вбити боса якогось, да? Чи що? Так, ну ми майже дійшли до нього. Нам ще тут два рівня пройти. З бос на четвертому. А ми зараз на другому, так? Там. Тут в босів є якийсь пріоритет, кого вони б'ють? Тобто, якщо я до нього підійду кинути статік, він мене зразу вдарить?
Чи він буде бити Кавовара? Можливо, нагреться на того, хто останній його вдарив. Ну, скоріш за таки я. Такий дефолтний паттерн. Треба бути те, що в даного бота... Правлюючи хмара. А куди ми біжимо? Є якось? Як звідси вибратися? Паночок, ми в тупічок зайшли. Смотриш на дивишся на міні-карту і просто в тупик якийсь залізаєш. Що це за привід, який злітається? Чий це? Це мій. Це медузка. Май повагу до друїда, Блайт. Що за привід літає? Аж. Знову висіна, так. I can't carry anymore. Все, є третій. Банками отрути? У мене банок проти отрути взагалі немає. Ну ми ще ж закупимося перед тим, як на боса нападати, ні? Я не певний, що вони є. Чи є? Поміч треба. Де ти, де ти? А там що, якийсь бос? Ага, бос. Зараз я його статіком дам. А, це палка. Значить, мани зовсім не залишилось. Ой, як гарно застрибнув. Мені треба в місто. Бо я без мани взагалі нічого не можу. Закупити треба ману. Fire resist, lighting resist. Це аж веде караті. Шо-шо? Кайна не звільнами. Та нехай посидить. Третій, що ми йшли. Це, Ковара, який в тебе урон в характеристиці? Тридцять 36. Скільки чи що? 37-30.
У мене 74 Нічого давай собі. Розігнався. Але я б'ю два рази, якщо що, врахую, Андрій. Ну, поки ти б'єш два рази, у мене вже летять три цих фростболи. Це ПВП має бути? Ну, в кінці зробимо ПВП, якщо доживемо. Турнірчик. Куди ми йдемо? Йдемо вперед? Та, вперед, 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 лайт, біжимо. Закупаюсь трошки. Заходимо в четвертий. Так, хлопці, я вам відкрию телепорт зразу. Ну що, зараз буде бос? Зараз не від'їхати. Ну, нам з лайтом боятися нічого. Чекай, якщо ми від'їдемо, ви нас... Але ви будете лицем на нього йти? О, чекайте, там ж треба було протиутруту ще купити, та? А, вже. А, навряд чи вона знадобиться. Ну, це, я звісно, куплю на всякий. Якщо ми знову ж таки не здобнемо. Добре. Так, дрова, дякую. Ви вже там б'єте боса? Ні, звичайно, може. Ну я в нього влітаю зі статіком, а ви б'єте його. Ой-ой-ой. Він же тут бос, а де ти? Чи не машина? А, він та наверху. Короче, на тобі. Статик кинув. Ще раз кинув. Так, ні, ну якщо 4 яда підряд на мене накинути, то трошки пробиває. Так, я ні, тут треба проти я проти мене... яді. Як його взяти? Ну як баночку. Ну або на швидкій панельці. Так? Антидотів не напасешся. Боже я. Evil Queen has fallen. Не лутаються. Я залутав майже все. На 59, а. Знаєш, що там хорошо робилося? Ми вбили боса, так? Та, а чого ви не брали артефакти? Я все майже забрав. Я просто втік. У мене немає інвентарі. Я просто втік, якщо що. Знаєш, що там відбувалось? Ой, треба сили 48. Ой. Треба качати силу, щоб вдіти. Ну що, вітаю. Ми пройшли за 2 години. Якийсь годину 29, якщо бути чесним. Іди. Казав, що їде, бо ти ні разу не помер. Нічого собі, кульчуга за 5000. До речі, може комусь є сенс вам передати. Що там дає? Ми йшли, нам треба Кайна звільнити. А, Кайна ми не звільнили. Кого він потрібен? Мечик ще. Ой, я його нечайно продав. Ну, мечик, ну, здається, нікому не потрібен з вас, так? Який саме мечик? Характеристики? Маленький. Ну, маленький я можу вторі таскати. А я його продав випадково. Ну, вже не можу таскати, виходить.
Ні, такий розкид в зброї, типу, у мене зброя 6-15 наносить. Що це таке? Можна блеск якось кастанути? Свого персонажа. Дев'ять, п'ятнадцять. Я ще зможу вставити сюди щось. Це поламаний чат. Це теж кусочок, який можна в предмет ставити, так? Ця штука. Так, і нам ще треба за декардом сходити, так? А це, ці поламані предмети можна десь купити? Типу, це як палка, типу. Поламані предмети? Чи вони тільки випадають? Можна? Що ти маєш на увазі поломані? Ну, типу, це, щоб можна було вставити. У мене є штука, що можна було вставити. Чи можна купити такий предмет? А, щоб в нього було гніздо? Та. Ні, вони не продаються. Тільки випадають, так? Так. Ну, лакари є парочку, але це ми продали. Чи я правильно зрозумів, про що ти? Треба розбиратися в цьому, да? А цього декарда має хтось один привезти? Ні, а тоді вже майже... Я взагалі не пам'ятаю, де він там сидить. До речі, тут цей. Він в тому порталі червоному. В Трістрамі. Ааа. Хелп, боже! Декар тут, короче, всю гру просидів. Ми просто на нього забили. О, дякую, він втік і... Так, а де ви є? Де ви всі є? В місті. Ми пішли за дідом. Ну все, ми, мабуть, переходимо вже в наступний цей квест. Go to East. Ми за дідом. Так, нічого не знаю. Куди ми переходимо? Хто куди переходить? Ми переходимо в акт другий. Це що треба зробити? Так. З дідом поговорити чи що? Ні, там є такий чувак, називається Варів. Так, там караванчик є, то це з ним треба говорити. Так, і що зробити? Go East? Так, Go East. Так, ми поки перегони з кавапапом, хто перший знайде діда. Сенсі, а я ж його звільнив вже. А стрибай, якщо що. Де? Звільнення так. А як ти так швидко? Я тут. А, реально. Як ти сюди так потрапив? Привіт, Палп. Привіт, ВМ Нова. Продав меч за 500, а викупити за 5000 класика. Dreams returned, but these were clearly not my own. I beheld a vision of a great man, the mage Talrasha. You were there too, Tyriel. I remember. Там, я не знаю, народ, а що ми? Хто ми? Де я її взагалі? Я дивлюся мультик. Я плюс-мінус десь в Турції, якщо що. О, Турція прикольна. Зараз тебе в локації задушу. Дивіться мультик, зараз підійду. Це друге місто? Ну типу, а ми вперше прийшли, да? Все супер, ідеально, ні разу не померли. Томас геній. Все, так? Все. Ну якщо хочете, можемо ще трішки пограти другий акт.
так може заставимо вже на наступний, типу, факт там проходить. Можна на наступний раз. Можна на наступний раз. Чи то довго буде цей акт? Це як буде довго чи ні? Час. Цей, здається, довше він буде. Він довший і душніший, ніж перший. Бо тут, може, я не знаю, розробники... Можемо хоча б перший квест виконати, піти зразу в темницю. Ну, або так. Тут просто розробники, я не знаю, примушують проходити кожне підземелля. Таке враження, що вони їх вручну лопатами прокопали. Тому маємо їх проходити. Hello,